Всім привіт! Сьогодні огляд пам'ятної монети місту героїв Херсон. Ця монета присвячена моєму рідному, нескореному Херсону, героїчній Херсонщині, яку умивають два моря, територією якої прилягають сухопутні шляхи до окупованого Криму. Херсонщина – це земля, що має давню історію, край козацької слави, колиска суднобудування. Херсон – це єдиний обласний центр, який з 24 лютого 2022 року вдалося захопити російським загарбникам. Херсонщина стала одним з осередків партизанського руху опору. Жителі міста та регіону, попри небезпеку та агресію, рішуче виходили на мітинги, організовували рухи громадського супротиву. 256 днів місто було під окупацією, але 11 листопада 2022 року Збройні сили України повернули Херсон під український прапор. На жаль, ще не вся Херсонщина звільнена. І багато міст і селищ знаходиться під окупацією. А сам Херсон, як і інші звільнені міста, піддаються щоденним обстрілам російських окупантів. Щодо самої медалі. На аверсі угорі розміщений напис «2022 Україна». Унизу малий державний герб України. У центрі композиція на тлі стилізованої мапи міста. І рядки з історичного роману Ліни Костенко «Берестечко». Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського строки стислі, немає часу на поразку. Ліна Костенко. Ліворуч портові крани. Праворуч Станіслава Джигольський задній маяк. Пам'ятка історичної та культурної спадщини. Зображення дільфінів і чайок. І логотип монетного двору Національного банку України ліворуч над кранами. На реверсі медалі на дзеркальному тлі напис «Херсон – місто героїв». Цей напис ділить поле медалі навпіл. У верхній частині на дзеркальному тлі композиція, що символізує громадський спротив російським окупантам та радісну зустріч українських воїнів після звільнення. У нижній частині стилізована панорама міста з його історичними будівлями. Антонівський міст, скульптура з меморіалу Парку Слави, пам'ятник першим кораблям, кінотеатр ювілейний та капличка Свято-Катерининського собору. Це перша медаль з серії «Міста героїв». Випущена вона була 17 листопада 2022 року. Тираж медалі – 100 тисяч штук. До речі, в день звільнення Херсону ще була випущена марка «Укрпоштою», присвячена звільненню Херсона. На цьому у мене все. Віримо в скоріше звільнення Лівобережної Херсонщини та всієї України від окупантів. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.